Всім привіт, ви на каналі Жемеш, це рубрика «Дуель з підписником», це частина номер 5, дякую Міші Хайхемресу за підписку, за коменти, за те, що він здолався зі мною зіграти. Чувак жорсткий, моментами я фігвав, но давайте я вам дам один маленький спойлер, там буде жорсткий відскок. Чию сторону, побачите далі, тому приємного перегляду. Так, состав, дивимося, короче. Все, ох, ема. Ну сейчас буду хана, короче. Хана, чека проверяю. Ладно, давай, удачи тебе. Все, я чат не читаю. Чат не читаю, чтобы не отвлекаться. Все, полетели. Сидно. А, я на всю бодяди же новую. Найс, оскок! Найс отскок! Ну йди в сраку, ну найс отскок, ну там нечесно гол забитий був. Найс, там аут був. Не аут, а від воріт був, він тупо забиває гол між ног. Почему он... Линия. Ну я не розумію, чому такі, таку фігню вони роблять, вони якісь непонятні. Це неможливо грати ці тупі Ван Дейки, я ненавіжу. Не розумію людей, які ставлять Ван Дейка. На нафиг, понеслась, блин. Помнишь меня, пацаны, я зараз граю, сейчас не читаю, подожди, сейчас мы развалим этого задрота, блин. За то, что он лаки мне банки забывает, блин. По-тупому дают пасы. Забросы, забегания по флангам, блин, и всю всю дичь. Тебе... Это хрень. На, отскок, не имеешь права, блин, 2-2. Ван Дейк, это логично, что он сделает. Ну тут по-другому вибора не було, треба було тільки облишку бити вдальку, мені кажеться, воротар би вбив би. Забивати можу. Сам собі перевіз атаку. Сам собі атаку привіз. Ну як, цей дебіл у доджі, його треба міняти, він такий жахливий. Як? Та як ти не маєш права не забувати? Хорош, хорош, хорош. І між ног пройшло, ну це не чесно. Це не чесно, між ног пройшло м'яч. У мене зараз у доджі, звісно, таке дерьмо. Ван Дейк, сука, там ненавижу. Не разором. Самое главное, что не разором. Самое главное, что не разором. Ван Дейк. Мене вони так ужасно грають. Ну, типа, камон, я вообще, ну, не, дуже, дуже вони ужасно грають. Нічого не можу зробити. Да як ви мене забираєте ці м'ячі, я не понимаю. Ну, що, а Ван Дейк кидай лімба. Винімай, винімай. Виграйте нахер, в одну тут виграйте, чи це заради карток? Ну як ти м'ян, ну опять, два захисника, опять моїх два захисника нафіг, і опять ніхто не може забрати в нього м'яч. Саві не давай так пас. Повезло нахер. Їхали. Жинолечка. Пасік, на... Ух ти, бразь! Як вона не вдарила, блін? Как ты не забываешь? На, туда, вынимай, блин, вынимай нахрен. Да иди сраку, опять между ног хотим не забыть.
ногу виставляють, я не розумію. Ну, конечно, тільки за сколько их забывать вміє, ну, конечно же. Блін, кому треба забити йому на цьому скокі і нагнуть би цього задра, блін. Туда, туда, туда. Винімай, бляха, муха. І сєбіо, блін, я тільки на тебе сьогодні цей, блін, наганяв, а ти взяв і затащив. Молодець, блін. Фух, дай нарадоваться, блін. Хорош. Я же говорив? На тобі, кікофну тупо, кікофну. На отскоках, тупо туда. Що вибираєш? Кого вибираєш? Реал чи Барсу? Ти перше виграв? Кого ти вибираєш? Реал чи Барсу? Хорош, спасибо. Кого ти вибираєш? Третій матч. Кого ти вибираєш? Реал чи за Барсу? Обичними командами. Барсу, хорошо. Я не знаю, що у них за схема, я нічого не настраю, я не знаю, що у них за схема. Ото як є, так і граю. Не знаю, якщо там ти будеш щось робити. Тут доптаймів чомусь немає, не знаю, як це. Ой. Вони ужасні, вони ужасні. Чува мені, хорош. Ну да, тут я просто попробував. Дімбілі в барсі є, що? Що? Як може бути дімбілі в барсі? Ти воротаря подвинув. Ти сразу в голові така штука. Неужели я настільки так даю погано паси? В бишку ударив, да. Він на стриму, бляха, слухає все. Не, вийде з стрима, не слухай, він нічого. Вальверде. Дирка, Штеген, Таші. Міша, подивись мій відос, як подавати кутові. Подивись мій відос, як подавати кутові. Подивись мій відос, як подавати кутові. Я геній. Я просто чортов геній. Я граю перший раз Реал Мадрідом, якщо чесно. Я все рама Барсу вибирав. Барсу я все рама вибирав. Тут розроб вже, да. Шансів більше. Ой-ой-ой, робить Лівандовський, це опасно. Ну це гол, да, буде, це голаса. Да, він побачить, що... Да, він подождав, побачиш, я вратаря подвинув, він подождав. І все. Ну що? Ой, спасибо тобі, Мішаня. Топчик. Та я не меш... Бляха, я щас програю, нахер я це делаю, бляха, муха. What the fuck? А, тут вже нема смисла було робити замінки, ну ладно. Все, спасибо за ігру. Ні, ти все одно, тут це так чисто по року факт грається. В Ultimate Team це, звісно, дві різні вещи. Ну було прикольно, не знаю як тобі, але мені понравилось. Мені нравиться таке грати, тому що, блін, це дуже сильно, коли ти граєш дві катки в Ultimate Team, а потім переходиш сюди, дуже сильно різна гра, дуже сильно різні картки. Що це за Поль Погба? Не зіду такого повільного геймплею. Ну да, це замітно. А я на мене все рама такий геймплей медленний. У мене завжди такий геймплей медленний.